Та дай Бог, щоб я таких не зустрічав на своїй смузі. Поперечному, блядь, руці, блядь. Бо ви мені розказуєте, я вам тут создав аварійну ситуацію. Ви взагалі вишньовому краще не появляйтесь. Бо закидайте яйцями, блядь! Ви стоїте, сука, розводите людей. Одного тут остановили з порушенням, другого остановили. Сука. За деву поїхав. От як зупиняють автомобілі наші доблесні правоохоронці. Мало того, що він там порушив, то вони тут ваші. Трохимчук. Зупинили, вони красиві. Красиво, нічого не скажу. Я все розумію, в мене є відео. Правильно, пред'явить. Надо нічого давати. Нічого собі. Страшний. На подмогу пішов. Правильно показувати. Не треба нічого передавати. Це ж зубами буде гризти. Буде гризти, щоб тільки дали. Ви мені не вірите. Дайте мені посвідчення. Давай камеру. Ох, Єряшка. Чуком по базарі. Здрасте. Сьогодні пробіг. Так, короче, порушуйте. То чого я становилась там? Так, це добре, що є ще тут людина, яка теж дивиться, як ви їздите. Розумієте? Як ви їдете? Ви на зустрічній смузі. Трохимчук, заканчуйте розводити людей. Скільки можна. О. Вам докази показали? Ні, ніяких доказів не показали. А чого вони показують? Ведіть. Ви розглядаєте? Ну, так по 268 статті. Кодексу адміністративних правопорушень. Вони тут кожен день стоять і порушують правила. Докази і самі покажіть. Хочуть ще заробити. Сховайте документи, все. Ведіть, будь ласка, ведіть. Тому що якось покажуть. Що? Дай Боже, щоб він вам життя спасав. Мабуть. А ви мені хорошо. Спасли, ви мені тільки питання. Що не спасли життя. Трохимчук, заканчуйте розводити людей. Я не буду розводити ніколи людей. Не будете? Не буду. Ви тільки що? Я хотів би тільки, на моїй я хотів би тільки з вами потім піти воювати. А ви от тільки що сиділи, слышиш, знімали ти, блядь, наказу. Воєнний ти. Ти вже скільки казав, що ти пойдеш уволитися, блядь, починаєш це розказувати. Що ви, бубу? Так що, де? Так, де докази, а? Та які докази не мали? Дай Бог, щоб він надав. Та дай Бог, щоб я таких не зустрічав на своїй смузі. Поперечному, блядь, руці, блядь.
сука, харя жрепою. От така ж точно харя, блядь, і не знаєш, куди діти гроші, чи що? То рядом подивись. Воно подивись, он твій напарник сидить. Це в мене харя. Так, а що? Наверно, хороше є це... В мене лицо. Лицо, воно не таке. Чуєте, воно наглося. Чуєте, інспектор, а чого ви не пошли? Ви ж казали, поїдете воювати, уволитесь, а? Що ж таке? Я з вами тільки хочу. А чого ви зо мною? Я що, працівник міліції чи якийсь правоохоронний орган? А ви служили? У нас АТО проходить, антитерористична операція. А ви служили в армії? А чого ви не йдете? Куди ви служили в армії? Подождіть, чого я должен йти туди? Ну мені закон не дозволяє. Що... Як я не дозволяю? Кому? У вас є пістолет, у вас є посвідчення, ви чого, блядь? Зараз антитерористична операція проходить. При чому тут ми? Не хочу нічого включати. Чинному законодавству мені в АТО. Ви, по-перше, коли підійшли до мене, ви навіть не привіталися. Вони сказали, хто ви, що ви, чого вам не зі? У мене дитина інвалід першої групи. Сліпа і не говорить. Я зрозумів. Мені це дозволяє закон. Подождіть, ми з вами почекаємо. Подождіть, ми коли з вами питання, якщо ви не обманюєте, то такого питання немає. Але ви до мене підійшли, ви навіть не привіталися. Ви не праві, чесно говоря, 150 раз. Чого? А чого не прав? А чого не прав? То, що ви в погонах, то, що нічого не знаєте. Та він прийшов і скаже, блядь, давай документ. Інспектор, давайте оставатися будемо людьми. От іменно. Якщо ви в погонах, то будьте людиною. Бо ви мені розказуєте, я вам тут создав аварійну ситуацію. Вилетів, блядь, на встречу і говорю, що я вам аварійну ситуацію создав. Яка різниця? Чого ви їхав по встречі? Одійдіть трошки. Їхав по встречі з мігалкою, і тобі все можна, значить, так? Вопросу немає. Ну так і все. Вішньовим краще не появляйтесь. Я тут бо закидайте яйцями, блядь. Кого позакидати? Та вас вмієте з вашої машини. Ви бачите? Бо, блядь, ви знаєте себе, як не люди. Ви бачите, як вас люди живу? Люблять? Чому? Громадяни ти що, як живе? Та я, ти і я тут живу. Так мене ніхто так не знімає на камеру, як тебе. То що, як ви не знімаєте? Трохимчук, заканчуйте, заканчуйте. Заканчуйте розводити людей. А хто ви? Та я з вами коли общався останній раз, ви казали, що ви ще уволитесь, уволитесь. Ну та перейдіть дружбу, я громадянин України, да не треба мені туди йти. Та чого не треба? Тому що у вас є посвідчення. З вас, скажіть. А з вас яка? Що ви стоїте, сука, розводите людей? Одного тут остановили з порушенням, другого остановили. Почекайте. Що? Підійдіть. Ви подивіться, воюєте, скажіть. Чого я повинен воювати? Чого я повинен воювати? А чого? Проходить антитерористична операція, дожні працівники міліції, правоохоронні органи, розумієте, воєнні учасники. Причом тут я? Коли буде війна, я піду захищати. Яку я таку роблю? Я роблю. Дивіться. А чого добровольці? Послухайте, водій, дивіться, тільки що уникнув правопорушення, а за що? За те, що ви... Громадянин України. Ну, давайте, ладно, бо не будемо кричати. От ви прийшли тут навели крик, кричали, щось доказували. Так ви кого? Ви знаєте як? По закону, я хочу, ви тільки що прийшли, людина поїхала. А ви знаєте, за що його було зупинено? Ви знаєте, як він переїхав переїзд? Ну я поговорю, давайте, ви скажіть, потім я скажу. Ну я вам задав питання, я хочу... Дивіться, якщо я, ви, громадянин, я у вас хочу, є послухайте. Ще якась це... Можна я буду говорити? Да, відповіді. Я не відкрию, яка з вас польза, чесно, в цій державі? Можна я скажу, ну скажіть, така польза. Дивіться, я хочу, щоб ви служили по закону. Ви отвіт, ви взяли цю камеру, якої нема 33. Я хочу, щоб ви мене теж... Та в мене є журналістське посвідчення, я маю право вас знімати, дивіться. Понімаєте, Лілі? Та не журналістом щас, не журналістикою займатися надо, чуєте? А чим? Щоб ви розводили людей? Ви не закінчували журналіста. Ви не закінчували. Откуда ви знаєте? Бо я знаю. Та не вам це рішати. Люди на журналіста учаться, навчаються, закінчують. А де у вас є інформація? Откуда ви таке взяли? Бо я знаю. Що ви знаєте? Що мені тут з вами? Ви знімаєте мене на камеру, ви маєте на це право. Конечно, ви не маєте права це викидувати в будь-які... Та подайте на мене в суд. Так я на вас і подаюся. Та подайте. Якщо ви викинете, на вас... Конечно, я викину, обов'язково. Правильно? Я не викину, а опублікую. Ну, лучше цей відеокамеру таке взяв і пішли трохи защитили цю державу. Та чого ви мене туди посилаєте? Я що, я не поняв? У користі немає нічого. Почекайте, а у вас є якась користь? Взагалі-то, як ви журналіст, ви повинні з боку стояти і це все фіксувати. Але не втручатися. Не втручатися. Не втручатися, а ви втручаєте. Куди я втручаюся? Втручаєте. Куди я втручаюся? Та напишіть на мене протокол. Що ти не уволився? Тому що ви казали, що ви уволитесь. Ваші слова мене є. Та що мені зробити? Не уволяють? Та ви питалися? Питався. Біжіть начальника запитайте. Питався я чи ні? Я запитаю. От запитаю. Я запитав, то я 20 років служив, вибачте, я одробив добросовісно. Та я знаю, ви мені це розказували вже 10 разів. І не в цій службі, других робив. Громадянин, можна мені ваші дані, щоб я знав, куди мені звертатися, якщо щось, щоб я міг би на вас, як ви кажете, звернутися до суду? Знаєте, дивіться, працівник міліції має право перевіряти документи в разі підозри скоєні правопорушення. Як мені потім на вас почекати? Ви тільки сказали перед тим, що при чому тут на мене в суд, а я на кому мені на вас подавати? Ви мене чомусь підозрюєте, в якомусь правопорушенні? Так я ж не прошу вас перевірити документи, я вас прошу, щоб я знав, на кому, якщо ви, щоб я міг звернутися до суду, як ви говорите. Будь ласка. І чого ви тикаєте? Покажіть мені своє посвідчення спочатку. Тільки на камеру я не буду його показувати. Я уберу.
повністю вбрити, щоб я її не бачив. Давайте, я прочитаю, да і все. Що, я запомню? Ні, так почекайте, ви на камеру називати мою фамілію м'ятку? Конечно. А чому це? Потому що. Оце не так. Так... Ні, да, я так хочу. А чого так? Да я ж так не хочу. Ви міліціонер? Ну, міліціонер, так а чого? Стаття 3 відноситься до закону України про міліцію? Я розмовляю з вами. Стаття 3 закону України про міліцію відноситься чи ні? Я з вами розмовляю. Ну і що ж? Я ж вашу фамілію м'ятку не фіксую на свою. То ви записати хочете, ви що, нормальні? Ви говорите, дайте я запишу. Запишіть моє, ну на камеру. То я запишу, я скажу, то запишу. Я скажу. Тільки на камеру. Запишіть на листочку. Хорошо, давайте, я запишу на листочку. Тримайте. Щось я вас... Так вона фіксує. Ну і що? Ну, так я... Ну, що, то я не вас фіксую. Да я що, не кричіть. Ну, так... Я ДТП прийняти хочу. Давайте. А чому ви так кричите? Ну, Київська. Я з вами ж нормально спілкую. Чому на мене кричите? Алло. Чому ж таке ставлення до людей? До яких людей? Київська ну, один. Добрий. Я вам сказав, ви а на мене звертаєтесь, я вам кажу, покажіть посвідчення, ви починаєте тут як дівчинка ламати. То на камеру я ж вам не покажу. Та де таке написано, що не хорошо, на камеру. Ну, так... Є стаття 5, при зверненні до громадян працівник міліції повинен все, представити. Хорошо, прийняв. На першу умову показати посвідчення, покажіть посвідчення. Так уберіть камеру, я вам покажу. Що уберіть, там написано, що я должен убрати камеру или не должен. Чого ви такі збуджені? Та тому, що ви починаєте як дівчинки з цього маєтесь. Ви розумієте, що ви оборотні. Не плюйте. Чого ви взуваєтесь? Тому що ви не представилися, ви поки тільки сидите в формі, працівника міліції, ви не сказали. Та їй поможете. Та ну чого ви мене куди скочите? Та допомогти то хочеш, щоб ви допомогли. Що я допоможу? Як громадянин. Що я вам допоможу? Рулітку заміряємо все. Понятим запишу, свідки. Та це ваша служба, ваша робота, ви що не розумієте? Я хочу, щоб я звернувся до вас, щоб ви допомогли. Що я вам допоможу? Поїдемо допомогти. Ну поїхали, який адрес? Київська 1. Поїхали. Кача будь у мене. Я не можу так зробити. Я на завданні. Ну, де ж ти ДТП? Трохимчук, Йосип тебе робив. Ну, чого ж ми катаємося тут як оце? О. Ну дайте на питання, анкетні дані. Документи, які часом просто пишете посвідчення, я ставите свій підпис, ви допишете наступне і описуєте ситуацію. Я такий-то, такий-то, ви хочете там-то, там-то, на автомобілі такому-то, державний номер такий-то, такий-то годині. Ви описуєте, що як сталося. Ви своє, а ви своє. Ручка. Так лучше б на красний, чесно, поїхав. Просто. Тобі розрішається оце. Є з цим право. 8.11 тобі дозволяє приїжджати на руху сигнал світофора, якщо ви це треба, то також не поїхати. Так я його не бачив. Ми з ним їхали в місто своє. Пенсія та пробка. Інспектора. Все для людей. Все. Я щоб зразу все то... Міри брати автомобіль, і потім це все заповняти. Ми не будемо мішати, ми запитаємо. Інспектор, я розумію, що ви все для людей. Ну дивіться, яка пробка. Нельзя зразу поміряти, потім заповняти. А? Інспектор, а чого ви не хочете убрати автомобіль спочатку, а потім це все записати? Чого тільки батько чуть вам? Так я не розумію. Ну, подивіться, та ви подивіться, інспектор, чи схему ти намалював. То малює схему уберу. Ну що мені розказати, що мені робить? Я знаю, що мені робить. Він малює схему, замалює він схему. Тому що мені вже надоїло. Та ви подивіться, що робиться. Та я бачу, що робиться. Чи ти, блядь, пригаєш? Чого ви кричите на мене? Пригаєш. Та ви вже надоїли мені. Ходите, ковиряєте, ковиряєте. Ковиряєте, ковиряєте. Що ви ковиряєте? Понизите, що зробите. Одна з вас, що ви робите? Ти, блядь, пригаєш. Що хто пригає? Що ви пригаєте? Пригає. Об'ясняю пластику. Там на руку взяв і бігає. Це треба замалювати. Потім замірять його. Поки воно не замальовано, нема що міряти. Хорошо. Це вам не знімати. Та ви не розказуйте. Давайте їх подивитись, поможете. Дивіться на суду. Чи ти рєш? Ти пристався спочатку. Що ви хочете від мене? Пристався, ти що такий там казав? Що ви від мене хочете? АМ-374. АМ-374. КМ. Фамілію скажіть. Фамілію? Ви мені не тикайте. Це не забороняється робити. Пошли. Красиво. Не пошли, а пошлите, поможете. Давайте, допоможу. Не переживайте.
Да не надо вообще щось не так зробить. Давайте ми без вас помимо. А ви знімайте, щоб краще відео було. Хорошо. Я що вам собака? Все буде в порядку. Да. Ви от цього радість получаєте? Ви дали мені оце жилеточку, щоб я не виходив на їхню частину. Давайте, дайте мені, будь ласка, рулетку, якою мені ДТП. Цибаєте, це ви. Вам от цього приєднання? Що ви мені тикаєте? Я знаю, що мені робити. Ви мені не керівник, щоб мені щось указувати. Займайся. Давай хоч послужи, а то тільки знаєш, народ розводить, блядь. Тут жир свій потрясе. Давайте громче. Давайте, провоцируйте, громче кричіть. Ну кричіть громче, чого ви не кричите? Давай, часу немає, ти подиви на пробку. Ось стоїть представник, який все знає. Може ви щось підкажете? Що ви хотіли спитати? Як правильно... Питайте, йдіть там з дороги. Так от, в чисто. У мене вже просто так складали. Я ще не знаю, як ви будете сидіти. Я в шоку зробити. І коли їх навчити, скажи? Ну поїхали, там вже люди стали. Все. Ви не хочете представити? Я з вами не спілкуюся. Я можу показати, послухайте. А я бачу нормальні тіла. Отак і все. А перед цим що ви робили? Сержант, ви спокійно показуєте. Що ви хочете? Що ви хочете? Ви сказали переписати. Да? Ну що ви хочете від мене? Що ви від мене хочете? Я ж вам кажу, що. Науменко Дмитро Сергійович. Хочу познайомитися. Науменко Дмитро Сергійович. Добре, Дмитро Сергійович. Ви засняли, зафіксували? А як же? Подідем до Ржовного Нога. Дивіться, я вам кажу, це без шуток. Хорошо, я вам пишу на вас карту. Як ви за мною спілкували? Я з вами пишіть. Все, то я ж не можу вам люд заборонити, що ви все, пишіть. Да. Ви зараз будете виїжджати? Я потім я розберусь. Так ні, то я зараз дооформляю, я тут же під'їду. Куди? Ну до Жовтого Нога. Зразу? Ну, сьогодні? Ну давайте сьогодні, щоб сьогодні вже закрити це питання. Щоб закрити. Ну, ну добре, да. Навірно, давайте. Хорошо, все. Тоді ми дооформляємо, їдемо там, чекаємо. Все, питання. Давайте, може, телефонами обміняємося, щоб. Я не хочу з вами обмінятися телефоном. Не хочете? Ні. Ну поїхали, подождемо. Поїхали, подождемо.